Зараз треба буде протеїн срочно випити, бо я хавати дуже хочу. Та я теж. Вода зимна, пізда. Коли там? Градусів 5, напевно, вода має вже. Вони взагалі в шортах бігають. Але вони бігають. Вообще не рухаюсь. Ты, Александр? Стою просто. Выше, выше! Выше! Падай, блядь! Ты не падай! Соня, падай! Хорошо! Не бейте просто так! Соня! Не бейте просто так! Поконтролюйте меня чуть-чуть! Луна! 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 Забив, да? Да, забив. Савчик. Все, я вірив в нього. Я знав, що темношкірий завжди буде найкраще. До речі, да, в Айтілізі є два таких чувака. Вони так мощно гатять, що навіть любити не можеш. Тащить на раз-два. В одній команді причому. Все, він буде спокійний. Давай, грай! Трохи все розбомбили. Без привозів туди! Пустіше! То буде спокійний до першого гола, а коли Динамо забіг. Дуна його звати. Та-та, я чого Дуна звати. Жесткий тип, гарний грає. Падай, падай! Бронку! Іди в боку, Антоню! Далі, в боку, Бронку! Бронку! Падай, падай! Падай! Підати! Снимай! Розора! Давай! Удар! Хорошо! Падаємо! Треба тиснути їх пресинг. Давай, вище туди підходи! Почуває, відновлюється! Діма! Вивчаємо сетра! Кропку йде! Банка! Грязь! Хорошо! Розбираємо! І банка! Остальною робить! Соня йде! Блядь, попади нас! Пацани! Помогти нас забрати! Давай! Блядь, поставало! Чекай, а інший бомбить. Чекай, я це не буду. Тут спокійно від другого. Не знаю, я майже завжди, коли знімаю Динамо, вони завжди виграють. Я пам'ятаю, коли останній раз Динамо пограв. Типа там, де я знімав. Що ж, блядь, взяв його з ніс, був, блядь, що? То сама глість така. Діма, на турі підсіку, що, блядь? Йо, давай! Тарас! Зараз, вони грають... Пацани, вони грають 3-5-2! Діма, Тарас, гамів немає! Розумієте? Ось крило! Коли ми дали, то вже раці! Стіки 3-5-2. Три нападаючих? 5 напівзахисників і 2 захисника. Наоборот, 3 захисника, 5 напівзахисників, 2 нападаючих. Виконай же ту передачу один з другим. Сюди. Ти не гітаєш, та фраза один з другим. Сідаємо сюди! Я б вже зразу думав, що якийсь гумбар. Два
Андрійко, то є нормально, що кожна наша ідея в самці закінчується тим ураганом, варном, бойкотасом. Говоримо, хай сідає, допомагає! Що ти в органі, чоловік? Мінтики ми вже не забираємо. Блісти то таке собі. О! Що ти робиш? Як нагнітає. Правильно, бо я, сука, підсікажу, шо, блядь. Як на шо, питаєш, Василю? Давай! Кого щиро там робить? Починай. Моя улюблена частина. Падай, падай! Де це найжорстче буде в останні 5 хвилин? 5-10. Буде мощ. Давай, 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 зараз друзі м'яч. Падай, падай, падай! Нічого в тебе попадають, аж ліс буває. Брати, Юра! Чорне попроси, чорне попроси! Мені роз ногу були попали, це поки не сполу. Не чіпай! Вийшли! Віня! Вийшли! Уще, не тримай! Я пам'ятаю, я робив огляд на Левку і так чітко в об'єктив м'ячом попали. Що Левку кричав? Останній раз, коли ми тебе попали, то цей бабками скидували себе, екранчик зламали. $1000 треба. Яна, давай, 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 Юра, біжи, давай! Екранчик. Та, за от кьо екранчик. Таня, Таня! А ти як? Вот! Таня, дягнай! Що ти втікаєш? Стали! Хоче! Хоче! Кричіть, не кричіть, не кричіть. Я не можу замечати тих моментів, бо я знову знімаю. Я розумію. Фрослен! Туна! Та я так краєм ока бачу. Блять! Блять! Ага. Ну що? Двоє! Двоє нас! Просто! Чіпай! Чіпай! Просто! Ну! Все, все! Чіпай! Назад! Давай, давай назад! Давай назад газу! Бердай, все, підходь вище, бердай, вище, виходь, все. 17:48, і зараз має закінчуватися. Чорний, дивись, залітає, чорний. Думаю, що на 15 хвилин буде? Ну, а як? Завжди перегляд. Здається, погріться, то тобі прийдеться побігати там на стадіоні. Що, я сам як придурок буду бігати? Та? Ні. Та, ну. Добре, що фотосочки теплі взяв. Бач, мінус на камі 20.
Що ноги в голову теплу, то нарешті хоч. Так, неприємні такі відчуття. Ноги теплі, голову теплі. Голову взагалі ніколи в тій шапці не змерзали. Писка так. Купив шапку, прикол називається. О, все, все, оди. Мені страшно подобається ці камери. Те, що тут є авто і СО. Бачиш, я нічого тут не регулюю, все так яскраво, гарно. А в левко камері... Треба регулювати вручну. Десь темно, треба підкручувати завжди. От коли на відкритому повітрі, це, ну, відкритому цьому, це найважче, що є. Але та камера, щоб...